Азербайджан. Нафта і Нафталан. Таке враження, що тут, в Азербайджані, є усе. І море, і гори, і луги, і 9 кліматичних зон, і нафта є. Вона тут була завжди. Нам азербайджанці розповідали, що колись на їх землі видобували половину світового запасу нафти. В Азербайджане, по некоторым данным, нефть добывается еще с 6 века до нашей эры. Оно из-за того, что не глубоко залежалось, просто рыли колодцы и добывали это ведрами. Ведрами, верблюжьими курдюками переносили, и испокон веков эта нефть продавалась. А чи знаете вы, сколько кольорів у нафти? Азербайджан – єдина країна у світі, яка має нафту трьох кольорів. Вона тут чорна, біла і коричнева. Коричнева – особлива, бо вона цілюща. Коричнева нефть – це нафталанна така нефть. Вона цілюща, там велике кількість нафталанових вуглеводородів. Вони обладають широким спектром дій. Противовоспалительные, противоаллергические, хорошо помогает при кожных заболеваниях, хорошо помогает при проблемах опорно-двигательного аппарата. От и мы вирушаємо в дорогу, аби самим побачити і вам показати нафту, що лікує. А що це у вас таке? Турши, лаваш, Азербайджан турши. У нас при дорозі гриби продають, а тут турши. Азербайджанський лаваш. А нам ще їхати і їхати. Від Баку до курорту Нафталан понад 330 кілометрів. Зупиняємось, аби щось попити. Добрий день. А чого ви сидите, не працюєте? Чаю, пиво. А де ваші дружини? Дома сидять. І теж дома чай п'ють? Так. Да. А нам далі в дорогу, бо стільки наслухались про цілющий Нафталан, що хочеться вже нарешті його відчути на своїй шкірі. А чи знаєте ви, що той, хто має Нафталан, не боїться ран? Що з давніх давен люди на цій землі користувались не лише нафтою, а й нафталаном. Хто цю мазь має, не боїться ран. Така слава ходила про нафталан по світу. Низамі Янчаві, відомий азербайджанський поет часів середньовіччя, описував, що тоді нафталан вивозили з цієї землі по світу. Експортували його в Афганістан, в Індію, в країни Центральної Азії, держави Перської затоки. І в Київську Русь привозили, а ми приїхали у місто Нафталан на курорт, який був заснований ще у 20-х роках минулого століття. Чао, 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 чао! Салам алейкум! Валекум асалам. Хаят на терте. Алла, супер. Таксистом працюєте? Да. Живем на Нафталане, работаем в санатории. Вы откуда? З України. Привет, Україні. А чи приймали ви ванну з нафти? Є ванни з шампанського, є з пива. З них виходиш щасливішим і красивішим. А є ванна з нафти. Виходиш із неї чорнішим, але здоровішим. Нафталанові ванни 10 хвилин літься. Температура нафталанової нефті 37-38 градусів. Тяжко смивається. І з милом не йде, тому що воно густое, ну, як масло. Тому тяжело смивається. Нужна смочалка і шампунь.
Нафталан – единственный уникальный лечение, помогает 82 заболевания. Артерит, полуартерит, ревматоид артерит, грыжа, бесплодие тоже, остеохондроз и так далее, углеводороду. Участвует в восстановлении живые клетки. Я здесь третий раз. Относительно лечения мне помогают очень. Нафталан – это чудо. Природное, уникальное. После поставленного диагноза выделим врач по специальности. Потом врач начинает уже лечение выписывает, они получают физиотерапию полностью, массаж, парафин, нафталановая ванна и так далее. Остальные все, озонотерапия, гидроколон и так далее. Анатомотор, который грыжа, позвоночник грыжа тоже мы вылечим. Есть некоторые больные, которые они не смогут нафталан принимать. Тогда мы используем уже очищенный нафталан. Это уже вторая фракция. Это можно использовать даже внутри. Есть еще вот такой маз. Используется больные псориаз. В свое время даже Вторая мировая война. Вот был этот маз. Вот тогда отрабатывали, вот этот маз получили. У немцев всегда были нафталанские тубики. З Баку. Як ви себе почуваєте? Спасибо, все нормально. Апарат називається Solux. Очищені нафталанові нерв спочатку мажуть на чоловіка, на пацієнта, а потім вже дають Solux. Будьте здорові. Эта процедура называется фонофорез, она тоже очищенным нафталаном делают. Сначала нафталан мажут, а потом уже медсестры дают фонофорезом. Процедура длится где-то 8 минут, помогает остеохондрозу и другим заболеваниям. З України до курорту Нафталан не близько. Але коли йдеться про здоров'я, відстань значення не має. А ви звідки приїхали? Черкаської область, Канів, є такий город на Україні. Земляк. Помагає вам? Дуже помагає. Я вже тут не перший раз сюди приїжджаю, шестий раз. Для кожного дуже хорошо, для составу, це йде вже як само собою розуміється. Доволі всім. Понад 90 тисяч відпочиваючих приїжджають на цей курорт, аби прийняти нафталанові ванни. Приїжджають люди звідусіль, бо це єдине в світі родовище унікальної за своїми властивостями цілющої нафти. Нафти, що творить чудеса. Кажуть, тут навіть є музей милиць, які люди залишили, бо вони їм більше не потрібні. Ви в'їжджаєте в музей, от в музеї написано, от, допустим, Федір Іванович, який-то год оставив костель тут, без костелу їхав. А чи знаєте ви, що робили брати Нобель в Азербайджані? У 1873 року в Баку приїжджає Роберт Нобель і, побачивши нафтопромисли Баку, вирішує розпочати власний нафтовий бізнес. Згодом брати Нобелі побудували в Баку родинну резиденцію. Значну частину свого капіталу, який сьогодні йде на спеціалізовані премії, Альфред Нобель заробив завдяки експлуатації бакинської нафти. Первая такая нефтяная скважина промышленного типа была пробурена именно в Баку в 1846 году. А первый нефтяной бум приблизительно начался в 1870 году, когда очень много приехали сюда те же самые Рокфеллеры, Ротшильды, братья Нобель. Очень много информации, что разные информации, от 10 до 13% Нобелевской премии сколочено на бакинской нефти. Те, що Азербайджан володіє великими запасами нафти і газу – велике щастя нашого народу. Ці слова належать національному лідеру Азербайджану Гейдару Алієву. В Азербайджані нефть принадлежить государству. Не кожне государство
умеет управлять своими ресурсами. Страна может быть очень богатой. Например, возьмем континент в Африке. Там есть страны во много раз ресурсы богаче, чем у Азербайджана. Это изумруды, полезные ископаемые, нефть, газ, все есть. Но это правильно надо распределить для национальных интересов. После поступления в нашу казну дивиденд, экономический дивиденд от нефтяных и газовых энергоресурсов, наш президент, глава нашего государства, начал новый этап строительства Азербайджана. І нині чорне золото – головний аргумент на економічній арені, від якого залежить добробут країни. А чи знаєте ви, що таке азербайджанський гамбургер? А там, де нафта, там і людям живеться добре. В мірі з'явився такий термін – азербайджанський гамбургер. Що це таке? Бумажник, телефон і сигарета. Коли вони садились, завжди виставляли на показ, на стол, по телефону, по бумажнику, але це, опять же, не всі. Не всі цим боліють. Це не так. Зустрічають по одежі. Так було і так є і в нас, і в Азербайджані. І якщо ви приїдете сюди, то не зможете не помітити, що жінки тут не лише красиві, але й одягаються красиво, особливо в столиці. Наша молодіж, вона одягається по останньому слову моди. Двічі одну сукню на забаву в Азербайджані одягати не прийнято. Принаймні, нам так розповідали. Отож, натякаючи чоловікові, що потрібна обновка, тутешні жінки можуть нагадати старе азербайджанське прислів'я. Який чоловік? Така й хустка на голові у його дружини. Хусток вони вже давно не носять, а от фірмові сукні – так. Тому не дивуйтесь, що у Баку так багато брендових бутіків, найбільше італійських. Кажуть, італійці, коли сюди приїжджають, надивуватися не можуть. Мовляв, у Баку можна купити такий італійський одяг, якого в самій Італії не знайдеш. Бакинці завжди, в принципі, любили красиво одягатися. Баку завжди виділялася своєю красотою. І місцеві жителі теж саме. Якщо щось во Франції, щось нове з'явилося, через три дні це має бути в Баку. І всі цим хвасталися, скічились, останнє платье. У нас це любили, якісь останні духи і так далі. Вони люблять шик. Принаймні, нам так здалося. У нас люблять украшення. И мужчины любят украшения, и женщины любят украшения. Но опять же, это относительно. Женщины больше любят, чем мужчины. Любят разное золото. И каждому наряду у них свой комплект. Это еще было со времен конца 19 века. Тогда у нас появились первые свои миллионеры. А их было, по некоторым данным, даже 42. А коли є гроші, то можна дозволити купити квиток в театр не лише для себе, а й для свого головного убору. Хоча це вже в далекому минулому. Раніше уси і папаха – це було обов'язково атрибут мужчини. Даже коли в театр йшли мужчини, вони купували два білети. Одну для себе, вторую для папахи. Ібо жінчин тоді в театр не пускали. Але зараз більшість вже усу збрили, стали більш європейські.